Всім привіт, друзі! Нарешті веловлог, ви його просили. От мій велосипед, от Льохін велосипед, два прайди. У нас скоро буде велике прайд-шоу. Ми з тобою поїдемо в прайд-шоу, в прайд-забіг. Прайд, як мені дуже, не дуже подобається слово прайд-шоу. Ну, на велосипедах поїдемо. А ще у мене день народження був, і Льоха мені подарував оце. Я спочатку подумав, що там гроші. Це реєстрація на напівмарафон. Я буду біжати. Я Льоху вже ненавиджу за це, бо я ненавиджу змагання, бо я нервувати тепер буду, але потрібно колись починати. Все одно скоро помирати. А, ще один блогер, дивіться. Порушники, да? Ага. На такий велосипед поставити крила. А тут всі прям прокинулись. От декілька днів сонечко і все. Подивіться, пішоходам робити нема чого. Їдрен батон, скільки велосипедистів. І що цікаво, тут 90% всіх, кого ти бачиш, катаються на гревелах. Навіть не на МТБшках, не на шосерах. Рідко шосики тут зустрічаєш. Як в Україні, чесне слово, подивіться. Будиночки нічим не відрізняються. Це центр міста. Такі самі об'яви висять, тільки мова інша. Льоха ще зараз підтягнеться, він ключі відвозить, бо забув. І я їду на зустріч ще з однією людиною, ми будемо купувати велосипед. Це був той момент, коли людині теж з України потрібен велосипед. І ми знайшли за 500 євро. Так, друзі, знайомтесь, це Микита, а це Fuji Yari 2.3. Це модель 2019 року. Це все, поїхали. Добре, поїхали. Да, вам не здалось. Микита велосипед придбав, а шолома в нього нема. Зараз будемо щось вигадувати, будемо шукати. Зверніть увагу, далеко не всі тренуються, багато хто просто катається, але всі в шоломах, ну, окрім Микити. О, здорово! Їздимо, шукаємо веломагазини, працюючи, бо сьогодні субота. І от буквально 10 хвилин назад один зачинився, ми заїжджали. Зараз тут ще є декілька, бо шолом дуже потрібен. Велоклініка. Велоклініка. Це стоїть віл дорожче твого. Де? А, ось, ось. Не буває велосипеду дорожче мого. А ну. S-Works, я навіть фірми такої не знаю. Міксур, крутий шолом, клас. Скажи. Як модель називається? Та С, якась мені це перший, супер да. Чи щось таке. Ні, та тут значок визначає молнія. Маквін? Ні, ми, да, ні, класний шолом, супер, мені прям подобається. Да? Все, і вбігай. Блін, ну... Ні, ну, ну, коли... ну, так, ну, зробив вигляд, що щось зрозумів. Ні, ні, ну я коли шолом. Брав собі шолом. Це шолом. Ні, видиш, написано спеціалізет. Ага. Алігене і. Це жарти дідів вже пішли. А зараз вип'ємо кави, і причому української. О, ми просто з Микитою вже зустрічались на тижні. Він приїздив спеціально випити цю каву, бо почали її завозити. І колись мені Фідос її показував. Кавос. Медхед. Це дуже смачний макарончик. Я два буду. Ну що, друзі, я на сінглі. Сінгл спід, тому що сіла батарейка на моєму срамі. Не знаю, скільки я її не заряджав. Кілометрів, думаю, 200-300. Ну,
Ні, напевно більше. Чого треба було брати саме цей велосипед, тому що все інше за ці гроші було хламом. Я розумію, що є там деякі стандарти, які вже я собі не хотів би. Це там півень нез'ємний, тут у нас ексцентрики. Але це типу класичний Fuji, це класичний турінг зі всіма бонками, що необхідні. Є навіть знизу під трубою і для багажника, для всього. Тобто просто сів, поїхав собі в кругосвітку, на ньому можна. Причому, що дуже важливо, цей велосипед саме, він майже не використовувався. Чувак каже, що до 1000 кілометрів приїхав, я думаю, що до 1000 малось на увазі десь 200-300. Тому що ланцюг тут новий, ну ладно, ланцюг можна було б замінити, але подивіться, касета прям зовсім нова. Видно, що воно не використовувалося, гума навіть майже нова, і це стокова, бо на сайті він саме з такою гумою. Моделька 19-го року, мені здається, що доволі класний варіант за 550 євро. Не на самій комфортній передачі вона розрядилась. Я думаю, що є якийсь лайфхак, як перекидати вручну, а може і нема. Напевно, треба було пуш сповіщення не вимикати у застосунку SRAM. Може він попередив би, не знаю. Хтось каже, це мінус, типу, розрядився перемикач, треба щось вигадувати. Ну, типу, незручно. Насправді ні, він дуже довго працює. І, по-друге, я просто зовсім не парився. Тобто, я виїздив скільки разів, ну, майже кожного дня катаюсь, насправді, зараз. І, можливо, навіть більше 300 там, кілометрів приїхав на одному заряді. Треба подивитись, насправді, не знаю. Але, якщо ти їдеш кататись кудись там на 100-200 кілометрів, то, ну, зарядити і все. І він буде не одну поїздку тримати. Доброго ранку. Продовження цього відео. Вчора багато не змогли покататись, тому що хоч погода була класна, але було декілька причин. Перше, у мене розрядився переклюк. Насправді можна було швиденько підзарядити і поїхати. По-друге, у мене капець боліла нога, тому що мені її вчора дуже сильно відбили. От так. Зранку Микита зробив офігенний сніданок. І зараз поїдемо в Декатлон для того, щоб купити деякі спорядження. Сьогодні у нього буде невеличкий тріп. Як тобі, Вельчик? Отлично. Дуже добре. Не знаю, дуже зручний, але поки потрібно звикнути, коли давно не катався, до сідла просто. Сьогодні неділя, все пусто. Давай, куди я лечу? Ще й без рук. Що ти робиш? А якого хрена ця херня руснява тут їздить? Хто цим паскудам дозволяє собі цивілізований бачити? Я там просто друга зустрів, тому потрібно було трошки зупинитись. Не тому, що я втомився. Зранку капало ще трохи, то дав крило своє, яке мені подарував Паша, покататись. Ну і я вам скажу, блін, мені цей велосипед подобається. Просто true, хардкор. А прикол в тому, що Микита, він такий трохи дивненький в гарному плані. Він то автостопом мандрує там по Україні всі і типу нормально, то кудись підірвався, поїхав. Тобто для нього турінг прям те, що треба. Тут же наліпка Луганськ є, бо він сам з Сєвєродонецька. Коротше, прикольно. Я знав, що нас гревел якийсь чекає сьогодні. Хоч ми і в межах міста їздимо, але ж це ж Вільнюс. Тут всяке може трапитись. Приїхали, так далеко їхали, ладно, так довго, що тут ще сніг лежить. Насправді, я вже і забув, що таке бути максимально невкатаним, все ж таки. Він і так не те, щоб дуже велосипедист, але і не катався вже більше року. І будь-який пагруб для нього це ніжками треба вже працювати. І не по педалям, а просто вести велосипед. Я думаю, що візьму собі пару фляг, ще кріплення для фляга. І подивимося контакти. Я не наполягав. Він просто каже, ні, ну треба контакти. Ну треба так треба. Микита планує подорож вже їхати, причому дуже цікаво. Я не буду розповідати, можливо, ще покажемо. І йому для цього потрібні будуть сумки. В принципі, в Декатлоні можна подивитися сумки. Подивіться, на багажник. Він планує багажник ставити, йому точно для цієї подорожі потрібні. Досить непогані. Вони прям відчуваються нормальними сумками. Оця 100% водонепроникна. Ну і коштує типу 50-35 євро. В
взяв собі вітровочку, бо моя Ханна вже накрилась. А Микита трохи побільше всього. Педалі вже замінив. От такі фляги, ліхтарики, ремнабір і насос. Трішечки накупили всякого в Декатлоні. Мені насправді вітровка дуже потрібна була, і вони чи не підходять зовсім, чи не підходять зовсім і дуже дорогі. Оця просто, скажімо так, ну якось там підходить. Тобто вона виконує функцію вітровки, але в ній немає кишень, які мені потрібні, капюшона. Коротше, от та Ханна була ідеальна. Знайти таку поки що не виходить. Я на таку от як та Ханна готов витратити там і 100 євро. Цю придбав за 20, тому вона своє там щось відслужить мені, а там буду десь шукати вже по магазинам. Зараз спробуємо знайти ще один мурал, який я сам тут не бачив ніколи, але він красивий і на українську тематику. І потім будемо споряджати і відправляти Микиту в інше місто. Буде цікаво, як він доїде. Як він поїде, щось він ніяк налаштуватись не може. Начебто графіті повинно бути в підземному переході. І от наче якийсь є. Ну бачиш, він виглядав нормально, а хтось знову його, коротше, звандалив. Ага. От, будь це таке вже було. Там то зерки рисували, то ще якусь. Коротше, тут українські воїни, тут, я так розумію, Зеленський десь, да? Ну так, да, ось типу шоломі Зеленський. Героям слава. Ну і рушня ходить і псує, я зрозумів. Просто, щоб ви розуміли, наскільки воно, ну типу, наскільки це ракова пухлина. В Литві рушню прям ненавидять, тому що вони самі пам'ятають свою окупацію, і це не так, що типу, ой, ми співчуваємо Україні. Вони насправді ненавидять Росію, типу, через те, що вони самі прийшли. Тепер вони розуміють, що Росія агресор, вона напала на Україну. І все одно, то танк привезли на головну площу, хтось там квіти приніс і ще й бикував, що, типу, якщо заберете, от таке інше. Ну і тут, як бачите, красивий графіті. І тут справа не в графіті, а те, що знаходяться люди, які приходять, там зетку намалюють, ще щось. Це просто, щоб ми завжди пам'ятали, як нереально сильно впливає пропаганда. Тому що скрізь по світу знайдуться ті, хто живуть все життя в Німеччині, в Австрії, в Штатах, і прийдуть, і почнуть доводити про свою правоту, що Росія. І ладно, там, знаєте, росіян хтось би просто так ненавидів би, щемив би за щось, обмежував би їх права. Ні, країна вигадала собі причини, напала на іншу країну, і не на одну, насправді, вона постійно розв'язує воїни, вбиває, руйнує, і при цьому ще й бикує. Скрізь в цивілізованому світі. Ну що, готовий? Та, напевно, що так. Потрібно трошки налаштувати ще сідло, та і поїду. До завтра точно доїду. Погодка гарною стала, так що їхати тобі буде, да, гарно. На всякий випадок дав сумочку нормальну, бо не було куди все запихнути. Да. А скільки тобі їхати? Десь 70, ну 80 кілометрів. Це якщо буде паром працювати, якщо, да, ні... Якщо ні, то я думаю там більше. Або там буде перехрестя, я потім покажу. Воно таке, в одну сторону їхати цікаво, а в іншу сторону 100% доїдеш. Ну все, з тебе фрагменти твої поїздки. Так, да, звісно. Давай, так, удачі. Давай. Десь хвилин 15 назад я від'їхав від Олександра, ми з ним попрощались. І ось зараз. Думав трошки пізніше зняти щось, але виявилося, що там зачинена дорога і тепер потрібно повертатись назад. Тому так, трошки об'їду, пообідаю і вже поїду трошки пошвидше. Їду на виїзд з Вільнюсу. Для мене це буде перший раз, коли я проїду десь 80 кілометрів. До більшого я проїжджав тільки 60-65 по Києву. І для мене це такий маленький рекорд сьогодні проїхати додому з Вільнюса. А ще дуже смачно пахне Макдональдс, тому я думаю, що я зняв усе зараз. Все ж таки я зупинився біля Макдональдсу, поки чекав заказ, налаштував собі трошки сідло, щоб було комфортніше їхати.
бо на велосипеді я не їздив майже більше року, тому так трошки незвично після такої довгої паузи сідати знову на велосипед. Я вже на виїзді з Вільнюса, ось знак. Заїхав на заправку, придбав собі трошки солодкого в дорогу, бо не знаю, коли буде наступний магазин чи щось подібне. Проїхав вже 10 кілометрів, може 12, не знаю. Ось, їду останні кілометри 3-4 через якесь маленьке село. І дуже зручно, що гарна дорога і зовсім немає машин. Тобто десь раз на 5 хвилин проїжджає одна машина та і все. Дуже зручно їхати і безпечно. Ну все, маю повний комплект. Почався дощ, ще й гравійна дорога. Ну нормальок, доїдемо якось. Постійно зупиняєшся, дивишся в телефоні, куди їхати, і потрібно було купити кріплення, щось. Про це не подумав відразу, коли було в декатлоні сьогодні. Ось така гігієнна дорога. Просто веду велосипед, бо дуже складно буде кому їхати. Не знаю, скільки ще кілометрів буде така дорога, це капець. Фух, нарешті пройшов я ту багнюку, проїхати це не можна сказати, бо я там тільки йшов, ну взагалі було неможливо їхати. Виїхав вже на нормальну дорогу, на асфальт. Прикольно, йдеш собі, якісь розваги, можна так сказати. А так би вдома сидів собі, в теплій під одіялом. А так їдеш, дощ на вулиці, багнюка якась, потім нормальна дорога, радієш нормальній дорозі. Кайф. Собака ще погналась за мною. Теж прикольно, зразу сили появились їхати швидше. Ну, чим не гарний відпочинок на природі? Юху, магазин, цивілізація, нормальна дорога. Зараз вип'ю колки і поїду далі. Поки стояв, пив коло, мені все не давав покою цей паром, який там повинен бути на маршруті. Це самий короткий маршрут, і він пролягає через переправу на паромі. Ось, і біля магазину стояли люди, я підійшов, поспілкувався, спитав, чи могли б вони подзвонити і запитати, ну, литовською мовою, чи працює він, чи до котрої сьогодні він працює. І добре, що я так зробив, тому що паром сьогодні не працює, річка дуже, типу, я так зрозумів, висока, не знаю, вийшла з берегів чи щось таке, і тому паром сьогодні не працює, і я це дізнався добре, що заздалегідь, і я поїду просто по іншому маршруту, це трошки буде більше по годинам, але я просто поїду через міст. Я дуже радий, що я це спитав у людей, вони допомогли мені зателефонувати. Бо якщо б я туди приїхав, а він не працює, я би робив дуже великий крюк, щоб повернутися додому. А так я просто поїду на годину більше, але нормальною дорогою. Приїхав вже ось 2 години, і за 2 години проїхав всього 20 кілометрів. Я розумію, що це мало, але там по дорозі і дорога була не дуже, десь хвилин 20-30 я йшов по багнюці якийсь, де неможливо взагалі було якось їхати нормально. Вже якось не дивлюсь на час, скільки я їду, головне просто доїхати, поки на вулиці не стало темно, щоб не їхати по дорозі у темряві. Зупинився біля такого красивого храму випити водички, трошки його підзняти. Це перехрестя, по якому, якщо ти їдеш прямо, то їдеш на годину швидше, але через паром, який не працює. І до, я так радий, що я це дізнався на хвилин 30 раніше, і тепер я туди не поїду. І якщо їхати наліво, то на годину довше, але через міст. В картах про втих якийсь. Мені показують, що тут є стежка. Ось туди вниз. Мені його потрібно туди. Хоча відразу на перехресті я мав поїхати трошки прямо і повернути по нормальній дорогі для машин і поїхати. Але Google-карти повели мене так, типу, стежками якимось. І тут просто немає цієї стежки. Мені потрібно буде зараз повертатися десь хвилин знов 20-30 і їхати по нормальній дорозі. З однієї сторони класно, що заїхав, подивився нове місце. Прикольний парк для хайкінгу маленький. Дуже природа красива, але з іншої сторони час йде, а додому я все по кілометражу не наближаюсь, тільки, можу сказати, віддаляюсь, бо постійно якісь заїжджає нові міста, де не можна потім проїхати, потрібно повертатись,
і робити круги, блін, це не дуже прикольно. І з-за цього трошки настрій падає, але що робити, потрібно їхати. Проїжджаю по мосту через річку Неріс. Це та сама річка, через яку я повинен був переправляти з паромом, але його сьогодні немає, тому що там щось з нею не так. Не знаю. Це так сказали по телефону. Так, ну що, мені залишається додому десь кілометрів 20, напевно, ще приблизно. У мене вже сів годинник, тому я вже не рахую, скільки я проїхав, і вже сідає телефон, тому, напевно, це вже буде, скажімо так, останнє включення. Я буду собі просто спокійно їхати додому. І думаю, що за годинку я спокійно доїду, і все. Ось, потратив я на це, звісно, багато часу, бо був не підготовлений. Я ж кажу, більше року не їздив. Тому так. Але здебільшого прикольно. Дуже класно проїхатись було на велосипеді. Таку відстань. І добре, що я її проїхав. От. Ну, хоча ще 20 кілометрів, але я думаю, що я їх проїду, все окей. Всім ще раз привіт. Виїхав ввечері проїхатись на велосипеді. Ти хочу розповісти, як закінчилась моя маленька подорож з Вільнюсу. Це у мене сідав на останніх кілометрах телефон, тому я нічого не знімав, щоб залишатись на зв'язку. Та вдома я теж вже не хотів нічого знімати, бо втому після перших 100 кілометрів відчувала ще й на наступний день. Так от, проїхав я більше, ніж планував. Я планував 80 кілометрів, проїхав десь 100, бо була закрита переправа. Все ж таки задоволений, що я вибрав їхати з Вільнюсу на велосипеді. Бо спочатку були хвилювання, доїду я чи ні, але все окей, зробив свій маленький перший рекорд на 100 кілометрів. Плюс я пообіцяв Саші, що я доїду, тому в мене не було інших варіантів. Тому всім дякую, що подивились це відео. Слава Україні! Всім пока!